Всім привіт! З вами Анастасія Кривіцька і я на острові Корфу, тому беру сьогодні вас у свою маленьку подорож, маленьку відпустку. Перш ніж показати вам Корфу, давайте швидко повернемося на кілька днів назад, тому що, щоб опинитися тут, доводиться проїхати майже пів Європи. Спершу це був нічний потяг із Києва до Хелма, а далі електричка до Варшави. Затримали наш потяг на кордоні приблизно на 2-3 години. Так як наш потяг мав приїхати о 8:08 в Хелм, у мене були квитки на електричку на 8:30. Ну і у людей також такі ж квитки були, але електричку ми пропустили. І ось зараз нам кажуть, що в цілому можна на ті ж квитки їхати на наступній електричці. Єдине, що прийдеться їхати стоячи, оскільки місць сидячих вже немає. Ось тому прийдеться їхати до Варшави практично 3 години стоячи. На щастя, я все ж вирішила не ризикувати і взяла квитки таким чином, щоб виліт був завтра у нас. Тобто ми сьогодні ночуємо у Варшаві і лише завтра вилітаємо в Грецію. Але от дівчата з нами їхали, і у них сьогодні виліт на 17:00, тому вони нервували. Я не знаю, як вони добираються зараз і куди вони вирішили в результаті їхати. І я тому ніколи не ризикую і краще беру час з запасом, краще переночую у Варшаві. Моя вам щира порада – завжди краще закладати багато часу між потягом і літаком. Далі нас чекав готель у Варшаві, який я навряд чи буду вам рекомендувати, тому що під час бронювання я якось пропустила момент, що душ і туалет тут спільні на весь поверх. Але, чесно кажучи, це була ще не найбільша проблема. Готель знаходився просто в центрі міста, в дуже тусовочному районі, і якщо ви думаєте, що після дороги ви добре виспитеся перед перельотом, то ні. Усю ніч під вікнами хтось гуляв, кричав, а спортивні машини наче влаштували якісь нічні перегони. Тому ранок у нас був максимально бадьорий. Наступного дня на нас чекав вечірній виліт з аеропорту Модлін, куди ми дісталися на таксі. Усього 2,5 години польоту, і ми вже приземляємося на Корфу. Оскільки прилетіли ми вже досить пізно, я вирішила не їхати одразу в основне місце нашого відпочинку, а провести перші 2 дні в самому Корфу Таун. До речі, місцеве називається місто Керкіра, і це було чудове рішення. Сам аеропорт знаходиться саме у цьому місці. Зазвичай від столиці острова очікуєш чогось більш туристичного та метушливого, але Керкіра виявилася зовсім іншою. Тут неймовірно красиво поєднується грецька, італійська та французька архітектура, тому інколи взагалі забуваєш, що знаходишся в Греції. Я особисто люблю просто гуляти без конкретного маршруту, заглядати у вузькі вулички, знаходити затишні дворики, спостерігати за місцевими і поступово перемикатися в режим відпустки. По дорозі ми побачили фортецю Неофруріо. Всередину не заходили, але навіть зовні вона виглядає дуже вражаюче і чудово доповнює атмосферу старого міста. Потім дійшли до музею азіатського мистецтва. Усередину ми також не потрапили, але сама будівля просто розкішна. А ще за музеєм є невеликий сад, де можна перепочити від спеки, і відкривається дуже красивий вид на море. Поруч ми також побачили бастіон Мартіненго, а з набережної відкрився дуже красивий вид на церкву Святого Георгія, яка більше нагадує античний храм, ніж звичайну для нас церкву. Ну і куди ж без гастрономічної частини подорожі. Під час прогулянки ми спробували те саме відоме морозиво в Папа Джорджіас, і воно виявляється саме таким смачним, як про нього пишуть у відгуках. А завершили день біля вітряка Анемомілас, де зустрічали захід сонця, спостерігали за морем, тепле повітря, красиве світло, човники і повне відчуття того, що відпустка нарешті почалася. Після цього ми повечеряли в ресторані Посейдоніо, який знаходиться зовсім поруч із нашим готелем. Щиро раджу, все дуже смачно. Ми замовили пасту з морепродуктами на 2. Мама її вже зіпсувала, не дала мені зняти, по-нормальному відклалася. Ось, але вона реально виглядала гарно і смачно дуже. І погляньте на цей величезний салат. Це салат, по факту це наш салат Цезар, а у них називається просто чікен. Тут одним салатом можна на весь день наїстися. І ось такий червоний ель також ми замовили спробувати, дуже смачний, я люблю таке пиво.
До речі, жили ми в Arion Hotel. І цей готель я вже можу сміливо рекомендувати. За 2 ночі зі сніданками ми заплатили 9700 гривень за номер. Готель знаходиться в хорошій локації, недалеко від моря і саду, приблизно за 20 хвилин пішки від історичного центру міста, тому тут спокійно, тихо, затишно, але при цьому є все необхідне – море та пляж в пішій доступності. Тому якщо ви плануєте провести кілька днів у Керкірі, можете взяти цей варіант собі на замітку. До речі, ще важливий момент, що по місту курсують автобуси, тому якщо вам важко ходити, то сміливо можете розглянути цей варіант. Саме на автобусі ми вирушили в місце, яке вважається одним із найвідоміших на всьому острові, і воно також знаходиться буквально поруч з Корфу-тауном. Це оглядовий майданчик біля аеропорту, де літаки пролітають просто над твоєю головою. І я зараз зовсім не перебільшую, тут вони приземляються настільки низько, що здається, ніби до них можна дотягнутися рукою. Навіть якщо ви не фанат авіації, це справді дуже незвичне видовище і одна із тих локацій, яка запам'ятовується надовго. А ще саме тут знаходиться одна з візитівок острова – невеликий білосніжний монастир, який ніби плаває посеред моря і з'єднаний з берегом вузьким пірсом. Обов'язково варто завітати сюди. Після цього ми сіли на автобус, який курсує островом, і вирушили в наше основне місце відпочинку – селище Палеокастриця, що знаходиться на північно-західній частині Корфу. Саме тут ми і планували провести більшу частину нашої відпустки. Для проживання ми обрали апартаменти Дімітрій Студіо. І, чесно кажучи, коли ми приїхали сюди і побачили цей вид, я зрозуміла, що вибір був абсолютно правильним. І так, показую вам рум-тур наших апартаментів. Заходимо і відразу у нас тут кухня, така малесенька. Малесенька, але все є. Далі проходимо тут ванна. Ванна, звісно, трішки бажає кращого, але в цілому непогано. Так, далі заходимо в кімнату. 2 окремих ліжка. Вони трішки освіжили номер, тому що я коли дивилася на сайті, а саме на букінгу, то воно було трішки в гіршому стані, але бачу, зараз вони трішки його перекрасили, освіжили і виглядає вже краще. Тут є така, як влаштована, вбудована міні-шафка, є фен. Зря я взяла свій фен, але мій кращий. Так, такий класний столик маленький, де можна нафарбуватися, і заради ось цього виду я в цілому їх і забронювала. Погляньте, яка це краса. Ми виходимо ось так на терасу, тож тут можна снідати, пити каву. Просто неймовірно. Гори, море, що ще треба. І дуже-дуже тихо, що мені особисто дуже подобається. Мені хотілося якогось такого прям камерного відпочинку, і тут у нас свій вихід до пляжу. Зараз я вам все покажу. На свою вартість апартаменти, я вважаю, чудові. Ми тут будемо аж 10 ночей, тому це чудово. Кондиціонер, до речі, є, що дуже важливо. Wi-Fi, сказали, є, ось є Wi-Fi. Ну все, будемо переодягатися і бігти до моря, бо мама вже не може втриматися. До пляжу у нас ось така стежка. І ось так сходами спускаємося до нашого практично приватного пляжу. Пляж крихітний, але це якийсь такий особливий затишок, особливий кайф, коли нікого немає більше і ви одні тут відпочиваєте. Але тут хочу зробити ремарку. Коли я показувала ці апартаменти в Інстаграм, мені написали коментар, що я нібито завжди обираю дешеве житло. А хтось, наприклад, відпочиває тільки в дорогих лакшері-готелях із сервісом. Знаєте, мені здається, що в подорожах немає правильного чи неправильного вибору. У кожного свої пріоритети. Я можу дозволити собі дорожчий готель, але саме зараз у моєму житті пріоритети трохи інші. Тому до вибору житла я підходжу дуже практично. Для мене найважливішими були 3 речі.
Цей неймовірний вид, пляж буквально поруч і відчуття приватності та спокою. Саме заради цього ми й обрали ці апартаменти. І чесно кажучи, коли я сиділа на цій терасі і дивилася на море, я жодного разу не подумала, що щось мені бракує. Тому я завжди за те, щоб кожен обирав той самий формат відпочинку, який робить щасливим саме його. Для когось це 5-зірковий готель і сервіс, для когось невеликі апартаменти з таким краєвидом. І обидва варіанти абсолютно нормальні. Тому, будь ласка, непрохані поради тримайте при собі та вмійте поважати особисті кордони. А буквально поруч знаходиться один з найпопулярніших та найкрасивіших пляжей острова – Агія Тріада Біч. Він уже більший і більш облаштований. Тут можна орендувати лежак на цілий день, посидіти в красивому барі-ресторані прямо біля моря і просто провести весь день, нікуди не поспішаючи. Майже всі пляжі в Палеокастриці галькові. Саме завдяки цьому вода тут настільки прозора, що іноді здається, ніби човни просто зависли у повітрі. Єдине, до чого варто бути готовими, що через гальку заходити у воду не зовсім комфортно, тому я б радила взяти із собою спеціальне взуття для моря. Буквально поруч із нашими апартаментами знаходилися 2 хороші супермаркети, а також багато атмосферних ресторанчиків і таверн. І, звісно, окремо потрібно сказати про котів. Мені здається, вони є справжніми господарями цього острова. На вечерю ми вирішили пройтися трохи далі від наших апартаментів до ресторану Belvedere, звідки відкривається просто неймовірний вид на бухту Палеокастриці. І як це часто буває в Греції, порції тут виявилися дуже щедрими та смачними. Я ще пам'ятаю це з нашої поїздки на Крит. Греки точно не люблять, коли гості йдуть голодними. Щиро раджу цей заклад. Добрий раночок. Сьогодні у нас дуже цікавий ранок, тому що ми беремо лодку в оренду. Це мій буде перший експірієнс. Я трошки хвилююся, але думаю, все буде легко і не важко. Мама боїться, але її змусила. Ось. Чекаємо, зараз нам мають підвести нашу лодку. У Палеокастриці є багато невеликих локальних прокатів човнів. Ми орендували човен у сімейній фірмі Попеї, яка знаходиться буквально поруч із нашими апартаментами. Ми прийшли ввечері, обрали човен, підписали документи і залишили завдаток у розмірі 20 євро. Перед поїздкою вам проводять короткий інструктаж, показують маршрут, пояснюють правила безпеки, вчать користуватися човном, кидати якір і навіть зав'язувати морський вузол. І вже за кілька хвилин ти самостійно вирушаєш досліджувати узбережжя острова. Якщо зараз ви подумали, ні, це точно не для мене, я не впораюсь, то абсолютно чесно, усе набагато простіше, ніж здається. Якщо ви водите автомобіль, то з керуванням човном найімовірніше теж не матимете жодних проблем. Єдине, що справді важливо, не підпливати надто близько до скелі, якщо ви не впевнені у своїх навичках. Нам рекомендували триматися на безпечній відстані, адже можна пошкодити човен і тоді доведеться оплачувати великий штраф. А так беріть з собою воду, перекуси, вирушайте досліджувати різні бухти. Ми з мамою усі 4 години без зупинки досліджували узбережжя, місця, до яких неможливо дістатися автомобілем, і постійно ловили себе на думці, що колір води тут виглядає просто нереальним. А мама тим часом уважно вдивлялася у воду в пошуках акул. Мам, звідки тут акула? Хоча все, що вгледіла, це кольорових рибок і диких кіз на скелях. Ми настільки захопилися, що навіть запливли трохи далі, ніж нам рекомендували. І коли повернули човен, довелося ще доплатити 50 євро за бензин. Тому загалом на 4 години оренди човна коштувало нам 100 євро, але нам вийшло 150. Мене ще часто запитували, а як зрозуміти, куди плисти. Насправді все дуже просто. Вам дають карту і показують приблизні маршрути та бухти, але чесно, заблукати там практично неможливо. Таких маленьких човнів навколо дуже багато, тому ви постійно бачите інших людей і швидко орієнтуєтесь, куди можна плисти далі. Халявщики не хочеш шукати, а хочеш, щоб кидали їм. Отже, що вам сказати, я задоволена, це повний кайф і однозначно варто спробувати, не боятися, тому що в цілому тут нічого важкого і
Бистра інструкція, буквально 20 хвилин він все розповів, все зрозуміло. Класно, тому що деякі пляжі доступні лише ось так подивитися з води. До них не підібратися з суші. Тому обов'язково спробуйте. На 4 години більше, ніж достатньо. Якщо ви, звісно, плануєте на кожному пляжі відпочивати і виходити, тоді, можливо, можна взяти і на сутки. А якщо ось так, як ми, буквально переглянути все, подивитися, насолодитися красою, спробувати цей досвід, то достатньо буде на 4 години. Коли я планувала цю подорож, для мене було дуже важливо знайти місце, де буде неймовірна природа і водночас багато красивих локацій у пішій доступності, оскільки я не хотіла брати автомобіль на прокат на весь відпочинок. І Палеокостриця виявилась саме таким місцем. Якщо пройтися буквально 10-15 хвилин від наших апартаментів, відкриваються дуже красиві бухти, оглядові точки та багато місць, які хочеться досліджувати. Так, цей регіон трохи дорожчий за інші райони острова, але він абсолютно вартий своїх грошей. Тут просто неймовірне поєднання гір, моря, зелені та бухт із водою такого кольору, що іноді здається, ніби хтось увімкнув фільтр. Тут достатньо просто сісти на терасі з чашкою кави і дивитися навколо. Що мені дуже сподобалося в Палеокостриці, тут немає відчуття великого туристичного курорту. Це не про вечірки та натовпи людей, це місце про затишок, повільні ранки, красиві заходи сонця і якусь особливу атмосферу, яка дуже швидко розслабляє. І при цьому тут є все необхідне для відпочинку: кафе, ресторани, пляжі, прокат човнів, сапів, катамаранів і багато різних активностей. А ще звідси можна самостійно піднятися до монастиря Палеокостриці. Не потрібно брати екскурсію чи автомобіль, усе знаходиться зовсім поруч. Звідти відкриваються неймовірні види, обов'язково підніміться. Чесно кажучи, я жодного разу не пошкодувала, що зупинилася саме тут. Більше того, якщо я ще раз прилечу на Корфу, то наймовірніше я знову оберу Палеокострицю. Ми орендували машину. Вгадайте, яку? Звісно, Nissan. Але насправді вибір був невеликий, тому що мені важливо було, щоб машина була автомат, невеличка, і тому я обрала Nissan Pulsar. Вона мені знайома просто по інтерфейсу, я вирішила, нехай це буде Nissan. Тим паче, що я лише вперше беру машину саме ось за межами України. Для мене це новий досвід, і тому було трішки страшно взагалі її брати. Але я вирішила, у мене вже такий досвід є в Києві, водіння в таких умовах, що мені цей острів варто спробувати. Машинку я орендувала на сайті. Хороша фірма, мені дуже сподобалося. Дуже сподобалося, що багато локацій в цілому, де можна забрати машинку. Але якщо ви не хочете переплачувати, то, звісно, це в межах аеропорту і в межах міста Керкіра. Машинку краще бронювати завчасно, оскільки вибір саме на автоматі чомусь дуже маленький. І, звісно, якщо завчасно, то це вже й інша вартість. В цілому нічого важкого. Зайшла на сайт, обрала собі машинку, обрала тип страхування. Я обрала повну страховку, звісно. Для мене це спокій. І вийшло нам на 2 суток ось ця машинка, 140 євро повне страхування. Щодо бензину, то тут, я думаю, це знайомо кожному. Звичайна система, скільки ти береш бензину, стільки маєш привезти. Чи важко взагалі їздити по острову? Взагалі не важко. Але дивлячись, які місця і куди ви плануєте їхати. Тому що ми заїжджали буквально в такі місця, де був дуже такий крутий підйом і ще й ґрунтовка. І в ці моменти мені було дуже страшно. Тому в ці моменти дуже важливо, яка сама машина у вас. Для мене важливо було, щоб вона була на автоматі і не скочувалась назад, і щоб я була впевнена в машині. Тому краще брати трішки
якіснішу машину, якщо ви плануєте діставатися до ось таких далеких пляжів. І взагалі вулички дуже вузькі, потрібно їхати повільно, тому наче воно все так поруч, наче воно ось там буквально 3 кілометри, але їдеш досить довго, тому що дуже круті повороти і усі їдуть повільно. І тобі потрібно уважно дивитися на дорогу, щоб в цьому повороті ніхто не вискочив. Тобто ось такі моменти, да. Я думаю, що якщо ви в Києві постійно їздите, то тут вам не буде важко, але просто потрібно бути уважною, не поспішати і краще брати більш якісну машину. Ну а машину ми взяли не просто так. На Корфу є кілька місць, до яких значно зручніше добиратися саме машиною. Так, ви можете дістатися автобусом, але просто машиною це швидше. І нам дуже хотілося побачити ще кілька найкрасивіших локацій острова. Першою такою зупинкою став Порто Тімоні. Дісталися на одну з найкрасивіших, здається, це найсхідніша точка острова Порто Тімоні. Шлях сюди нелегкий, але він того вартий, тому обов'язково must have visit. Порто Тімоні відомий тим, що тут знаходяться одразу 2 бухти, розділені вузькою смужкою суші, і зверху відкривається просто неймовірний вид. Саме заради цього краєвиду сюди і приїжджають. Чесно кажучи, це одне з тих місць, які складно передати через камеру. Потрібно бути в моменті. Єдине, про що варто знати заздалегідь, від парковки до оглядового майданчика і пляжу потрібно пройтися пішки. Дорога місцями досить крута, особливо назад у спеку, але ці види абсолютно варті всіх зусиль. Наступною нашою зупинкою став канал Джамор, або ж Тунель кохання у містечку Сідарі. Це одне з найвідоміших місць на Корфу. Протягом 1000 років море і вітер сформували тут скелі в химерні форми, через що це місце виглядає майже нереально. Відчуття, що ти на іншій планеті. До речі, Сідарі ще одне з найпопулярніших курортних містечок на острові, але за атмосферою воно дуже відрізняється від Палеокастриці. Тут значно більше людей, більше готелів, барів, ресторанів і загалом більш активне тусовичне життя. А ще тут зовсім інші пляжі. Якщо в Палеокастриці переважають невеликі галькові бухти, то в Сідарі вже широкі піщані пляжі з дуже пологим і мілким входом у воду. Тому це місце особливо класне для сімей з дітьми та тим, хто любить більш класичний пляжний відпочинок. Подивитися ще один пляж, один з найкрасивіших на Корфу, це Гліфада Біч. Принаймні так пишуть зараз, будемо оцінювати. Дорога сюди трішки легша, єдине, що вже ближче до пляжу, вона така більш серпантиниста і приходиться просто повиляти, але так в цілому вже легше, коли нам потрібно було переїжджати аж туди. Чесно кажучи, він мені дуже сподобався настільки, що наступного разу я б навіть розглянула варіант зупинитися саме тут. По-перше, тут дуже красивий дрібний золотистий пісочок, по-друге, дуже комфортний пологий вхід у воду, а ще завдяки відкритому, широкому узбережжю і вітру тут часто з'являються невеликі хвилі, і саме вони створюють абсолютно особливу атмосферу. Це вже зовсім інший. Я навіть не знаю, таке відчуття, що тут я десь біля океану, зовсім інший вайб, зовсім інше море. Я в захваті. І в цьому є свій шарм, і в тому морі є свій шарм. Прям обов'язково потрібно відвідати цей пляж. У якийсь момент мені навіть здалося, що я не в Греції, а десь біля океану. Тому якщо вам більше до душі такі широкі піщані пляжі, хвилі та цей особливий вайб океанського узбережжя, то обов'язково зверніть увагу на Гліфада Біч. Корфу став для мене одним із тих місць, куди дуже хочеться повернутися. Мене вразило тут усе. Неймовірна природа, колір моря,
бухти, атмосфера спокою і те, наскільки різними можуть бути локації на одному острові. Ми ще й дуже вдало обрали час для поїздки. Наприкінці травня, на початку червня, тут уже по-справжньому літо, вода чудова, але при цьому ще немає великого натовпу туристів. Можна спокійно насолоджуватися островом, його красою і цією особливою атмосферою, заради якої ми так любимо подорожі. Тому якщо ви, як і я, любите красиву природу, атмосферні місця і відпочинок без поспіху, то Корфу від щирого серця рекомендую. Дякую за перегляд, сподіваюся, відео було цікавим та навіть корисним для вас. Не забудьте підтримати мій канал приємними словами в коментарях. Ну а з вами була Анастасія Кривіцька. Бажаю красивих та незабутніх подорожей вам.